Тепер і філія ПАТ «Калуськ-Ірем» має свій центр обслуговування клієнтів. Даний ЦОК дасть змогу отримати всі послуги, які стосуються електроенергії, в одному місці за принципом єдиного вікна для зручності споживачів. Це все робиться в першу чергу для наших споживачів, для того, щоб вони в одному місці, не ходячи по кабінетах, не вбиваючи пороги, не чекаючи черги, не просячи одних, других людей наших звернути на них увагу, просто прийшли в цей центр і вирішили всі питання, які їх цікавлять, які пов'язані з нашим підприємством. Тобто, якщо це існуючий вже споживач, це питання оплати, питання зверхрозрахунків, питання оформлення пільг і багато інших питань. Зі створенням таких центрів звернення і скарги споживачів зменшуються в рази, запевняє генеральний директор ПАТ «Прикарпаття Обленерго» Микола Чернявський. Однозначно, ці центри себе виправдовують і наші споживачі, наші клієнти точно є задоволеними. Скарги, звичайно, є завжди, тому що в будь-якій роботі якісь є нюанси, якісь є проблеми. Ми порівнюємо ту кількість звернень скарг, яка була в РЕМИ чи в центральній офіс компанії до створення таких центрів, і після того, як вони запрацювали, їх стає в рази менше. Це я абсолютно вам відповідально говорю. З відкриттям даного ЦОКу Калуський РЕМ працюватиме ще ефективніше, переконаний директор філії Олег Тутка. Відкриття цього центру обслуговування клієнта дає змогу клієнтам бути ближче до нас, а нам бути ближче до клієнтів. Таким чином забезпечить виконання нашої місії – нести світло в кожну оселю більш якісно, більш надійно і більш ефективно. Представники районної та міської влад привітали присутніх із відкриттям центру. Зокрема, голова Калуської РДА Микола Жовнір наголосив на приємній події. Дуже приємно бути на таких заходах, бо кожне нове чи будівництво – це реконструкція. Це воно свідчення того, що життя продовжується, що життя розвивається, удосконалюється. І те, що сьогодні компанія відкриває черговий центр обслуговування клієнтів в області, це дуже похвально. Вітаю вас з новосіллям і бажаю всім вам щастя, здоров'я, успіхів, удачі. Ви йшли на роботу завжди з гордо піднятою головою, а з роботи з почуттям виконаного обов'язку. Відтак, символічне перерізання стрічки ознаменувало офіційне відкриття центру обслуговування клієнтів. Але, як відомо, кожна добра справа має починатись із Божого благословення. Тому священик отець Ігор урочисто освятив і благословив приміщення ЦОКу на довгу і ефективну працю.